Вітаю, друзі! Нарешті в нас чергове відео, в якому я нарешті вибрав час і хочу під'єднувати до своєї сонячної станції недавно куплені кумірки Ліфе по 4 306 амперні. Збираю їх якраз у акумулятор. Також придбав Smart BMS G-Kong. Рубильник там для відімкнення цього акумулятора, у випадку чого, щоб його можна було відключити. Також до цих панелей нарешті приїхали вже із AliExpress, також замовляв грозозахист, щиток. І покажемо все, як ми збираємо акумулятор. Збираю я його собі самий. Попереднього разу також збирав сам цей, трошки вже більш ємнісний, але також буду сам збирати його, покажу вам більш-менш детально все, як я то робив. І усі моменти, як BMS-ку налаштовується, все у цьому відео. Так що дивимось. Так, і ще такий момент хотів сказати, оскільки я то роблю сам, я не буду спорити, сперечатися на рахунок того, що то можна зробити може краще, якісніше. Будь ласка, можете написати в коментарях, підказати деякі моменти, і я буду за то вдячний. Але комусь буде цікаво, що до чого, як воно працює і чи можливо то самому зробити. Я нікого ні до чого не закликаю, але просто ділюся своїм опитом, як я роблю свою сонячну станцію. Освіти в мене якогось електрика або щось такого нема, але щиток збирав я все одно самий. Ось такий грозозахист поставив. Тут просто рубильники вмикати-вимикати, плавки-запобіжники і ще такі якісь два прибори. Все в комплекті такий щиток для грозозахисту.
Вітаю, друзі! В попередньому відео ви бачили, що я купив був літієві комірки. Лежали вони в мене 1,5 місяця. І нарешті я вибрав час і вирішив зібрати акумулятор з них на 48 вольт. Зробив ось таку скриньку із фанери. Фанера, по-моєму, 1,4 чи 1,5 мм товщина. Розділив скриньку, трошки лишив відділення для плати БМС, для того всього. Акумулятори зложив, уплотнив їх з одної сторони, прямо з коробочки взяв, відрізав. Тут вони в такому упакуванні йдуть. От той пінопласт взяв і переклеїв. Ось такі 306 амперні акумулятори, ліфи по 4. Ви в попередньому відео то вже бачили. 304 амперні комірки. Плату БМС взяв, підключив, у мене в комплекті йде плата G-Kong. Ідуть штекера. То перший штекер, чорний провідець, підключаємо до мінусової клеми. І потім починаємо до кожної перемички по одному провідцеві під'єднувати. До кожної. Там є провідці, 16 комірок, як би виходить. Бачите, до кожної під'єднаний провідець. І в кінці там є два крайніх, вони під'єднуються червоні до плюсової клеми. Так, зараз ми це все подотягуємо, воно ще не затягнуті нічого. Зараз ми попідтягаємо. На кнопочку у комплекті із платою йде G-Kong кнопочка, не знаю, як вона чи буде працювати. Я на нього просверлив, ставив її тут. Також поставив такий рубильник на 200 ампер, 48 вольт. По ідеї він має в випадку чого спрацьовувати. Не знаю, я його взяв, так поставив. Нехай буде таке аварійне відключення акумулятора в випадку чого. Може буде працювати, як воно буде працювати, покаже час. Потім ми покажемо в відео, що як до чого, що у нас вийде. Мінусову клему зараз я переведу. Закупив такі, але вони, виходить, ніби закороткі. Хоча зараз побачимо, як воно буде. Якщо ні, то я взяв такий більший болт і будемо пробувати через нього підключити, якщо той буде закороткий. Що ж, зараз попідтягую всі болти на перемичках цих. І будемо, під'єднаю до клеми, встановлю. І будемо замість цього акумулятора пробувати підключати. Поки що не поміняв кабеляці. Інвертор працює. Крім того, іще додатково встановив щиток грозозахисту. Посилання я залишу, звичайно, на всі деталі, де купляв. Він тут із цих має 3 плавкий запобіжник. Я так розумію, просто автоматичний вмикач і грозозахист. Щиток із грозозахистом я брав тут в Аліекспресі. Його в мене не було, але вже зараз все ж таки вирішив станцію трошки доукомплектовувати і зробив щиток. Поставив. Нехай буде. Що ж, дотягуємо болти і покажемо далі, що як будемо робити. Сильно їх не натягую, потім можна буде з часом перевірити, де, якщо якась перемичка буде грітися, може бути болт недотягнутий. Через певний час треба знову повернутися до них і подотягувати ліпше. Затягую від руки, так і ще трошки десь підтягую трошечки, перевіряю. Звичайно, то ліпше робити якимось динамометричним ключем, але такого в мене немає.
акуратно треба дивитися, тому що тут велика напруга, аби то не закоротило. Так, трошки підтягнемо. Потім з часом може десь трошки полівити, і то можна буде іще повернутися до того. Кришку зроблю таку, щоб можна легко в будь-який момент відкрити, подивитися, що тут відбувається, в якому стані, і знову там все попідтягувати, десь може провідці, десь подивитися. Після того, як дотягнули це все, йдемо ставити цю клему. Тут внизу має бути ще клема плюсова, тобто мінусова. БМС-ка підключається до мінусової. Перед тим, як під'єднати клему, ми під'єднаємо штекера. Ну що ж, їх треба так, щоб вони защолкнулися. Має бути такий звук, що вони там уже чи нема? Ні, нема. Просто туго закриваються. Так, один є. Тепер другий. Так, котрою стороною? Ага, цією стороною. Просто плотно так вони заходять, штекера, і все. О. Так. Це є. Тепер кнопочку. Кнопочка у нас підключається сюди. Ніби. 4. Ось треба розібратися, куди кнопочка підключається. О. Ніби тут. Так. Кнопочка защолкнулася. Чувствується, як там щолкнуло. Так, тепер ще треба термодатчики поставити. Ще є ось такі два є термодатчики із таким штекером. Ну, я їх поставлю біля перемички якоїсь і біля клем тут. Підключаються вони у цей роз'єм. Ага, в цій стороні. О. Так. Ну що ж, це є. Так, тепер, коли вже штекера всі під'єднали, ну, можемо спакувати БМС-ку туди, де вона має бути. Ці всі проводи туди. Лишні проводи я залишив. Поізолюємо їх трошки. Зараз акуратно складемо, а температурні датчики виведемо під клему. От десь там їх примотаємо. Під перемичками і під клему на виході. Аби температуру акумулятора вони там заміряли. Ну і так я дивлюся, не вийде під'єднати цей клемник. На жаль, прийдеться під'єднувати дійсно болтом. Не знаю, чи воно дуже добре, чи дуже недобре, але виходить у мене так. Я зроблю ось так. Поставимо таку як ізоляцію трошки, щоб болт не був на фанері. Фанера все ж таки може проводити струм. А через оці ізоляції, не знаю, з чого вони є, от є ще червона така, ну червона не ставив. Я думаю, що воно трошки буде ізолювати. І шпилька ця не буде контактувати з фанерою напряму. Підтягнемо.
Ну, роблю це я самий, собі, для себе, ні для кого. Просто вам покажу, який принцип зборки цього акумулятора і як воно працює. Збираємо ми на 48 вольт акумулятор до сонячної станції. Орієнтовно в цій батареї має бути так до 15 кВт, майже 15 кВт електрики. Ну, а то вже досить суттєва така ємність. 365 комірка, 16 комірок. І я думаю, що має хватати повністю на весь будинок. Ну, побачимо, як воно буде. Як усе підключу, під'єднаю, я спробую повністю відімкнутися від живлення від центральної мережі і день-два протестувати акумулятор, як, чи буде мені цієї ємності повністю хватати на цілу ніч, на всі потреби. Побачимо. Ну що ж, друзі, все зібрав. Провода ще поки ці не поізолював, я їх так акуратненько складу і поізолюю, щоб вони так не стирчали. Так вони не гарно тут помотані. Ну, але спершу треба перевірити, чи увімкнеться, чи все добре. Ну, перше увімкнення. Пробуємо включати акумулятор через БМС-ку. Ну що ж, вимкнулося. Значить, мало би бути добре. Зараз на Wi-Fi ще перевірю, як воно буде, чи все добре. Через Wi-Fi спробуємо підключитися і подивитися характеристики, параметри всіх цих комірок. Так, увімкнули. Встановлений додаток G-Con BMS. Ну, спробуємо під'єднатися. Має бути під'єднано місце знаходження і Bluetooth. Так, значить, от, заходимо. Ну що ж ми бачимо? От такі у нас характеристики. Вказує скільки вольт, під'єдналися. Вольти вказує на кожній комірці. Значить, все добре. 52 і 14 вольт. Ну, зараз треба налаштувати заряджання, розряджання, там, балансування. То все повмикаємо. Так. Що у нас тут є? Ток балансування, розряду, заряду. Треба включати. Мови, ну тут китайська і англійська тільки. Пароль. Вимкнути треба ліфе по 4. Так, є. І тепер треба налаштовувати. Так, сила розряду, сила заряду, ємність. Вимкнути зарядку, вимкнути розрядку, балансування вимкнули. Ну, сигналізація, щоб воно пищало, то не обов'язково. Вимкнення температури і сенсор.
Дисплей тут нема. Ну, сенсор не має бути увімкнений. Ну, це є. Так. Так, тут у нас має бути 16. Ємність батареї 306 ампер. От. Ну і це основні такі налаштування. Так, як бачите, це все вимкнено, балансування поки що вимкнено, тому що ну, поки воно буде балансувати тільки коли буде або йти заряджання, або йти розряджання. Тепер що ми бачимо? Бачимо, що вже є навіть опір, якби, не знаю, як він там вимірює, ну, але от якось вимірює. 0,16 показує. 0,16, 0,65, 0,66. Ось такий опір на комірках виходить. БМС-ку я поставив саму простеньку, 0,6 ампера балансує. Хоча от на той акумулятор я поставив 2 амперний балансир. Чому? Тому що там велика розбіжність була у опору і фактично і в ємності. А це комірки якби нові. І тут я думаю, що великої проблеми не буде. От самі бачите, 306 амперний акумулятор, от і які показники. Посилання я теж залишу, де я їх купляв. Не знаю, зараз трошки напряжно з акумулятором, але на магазин брав я в Україні, у нас у Франківську. Магазин знаходиться. Ну, такі показники. Я думаю, що можна пробувати під'єднувати акумулятор до станції. Зараз відключу це все, під'єднаю його і подивимося, як то буде працювати. Спершу від'єднаю панелі. Так, він вимкнувся без мережі. Від'єднуємо. Так, має відключитися, по ідеї. Так, відключився інвертор. Тепер можемо виключати. Ось тут у мене теж така кнопочка є, це теж BMS, G-Kong. Відключаємо акумулятор. Я надіюся, видно. О, кнопочка погасла. Все, акумулятор відімкнено. Тепер можна його виймати і підключати цей. Ну що ж, я поки так під'єднав. Тут цей кабель, що йде до інвертора, мені треба буде ще поміняти обов'язково. Зараз у мене його в наявності немає. Під'єднаємо до цього кабеля, що є зараз. Під'єднав його так тимчасово. Тут так само під'єднав. Думаю, буде видно. Ну що ж, будемо включати. Спершу вмикаємо ток. БМС-ка вже увімкнена, тобто вже ток має йти до інвертора. І починаємо вмикати інвертор. Вимкнувся. Так, він вже почав працювати від акумулятора. Ну, вимкнемо панелі. О, побачили так. Сонячні панелі вже інвертор побачив. По будинку зараз споживання майже немає, 0. Ну що ж, іде заряджання. Ну, зараз вже сонце хилиться до заходу, вже пішло за панелі. Зараз покажу 4 ампери і ще дає 326 Вт. Сонце вже, у мене тут обернуто десь на 11 годину. От бачите, сонце вже там за ними фактично. Вже на них не світить. І виходить, в такому положенню вони все одно ще 320 з чим-то Вт видають.
але зато зранку вони зразу дають більше. І на обід. Вони десь на 11 годину. Ну, так уже показував кілька разів. В попередніх відео можете бачити, як ми встановлювали панелі. 12 сонячних панелей, Longi Solar 540 ваттних. Під'єднали до такого інвертора. Ну, в попередніх відео там показували, як під'єднали, там теж по 6 панелей запаралелили і так під'єднали. Ну що ж, зараз ще треба доналаштувати БМС-ку, так як на ній зараз струм треба зарядний виставити більший, тому що в заводських налаштуваннях струм там, здається, був 40 А виставлений на заряд. Зараз це все справимо. Поізолюємо провода і в принципі все. Так, включаємо налаштування, вказую спеціально на другому телефоні, щоб так, вимкнулося. Ну і ще встановимо налаштування на заряд акумулятора. Так, треба ввести пароль. Пароль, ще раз нагадую, заводський 1, 2, 3, 4, 5, 6. Його можна змінити, але нам того зараз робити не треба. Значить, 16 комірок виставили, 360 ампер акумулятор виставили. Значить, інші налаштування. Так. Значить, шаржі. От у нас зазначено 70 ампер. D-шаржі це то на розряд 120 ампер. 120 ампер нам буде достатньо. Ну, тут поставимо теж 120. Так, ввели. Добре. В принципі, це основні налаштування заряду, розряду. Ну, тут є інші ще налаштування. При скількох вольтах буде балансування вмикатися, 3 вольта на комірці. Ну, я думаю, що достатньо. 3,6 буде. Так, дивимося ще інше, щоб не пропустити щось основне. Температурні там і так далі. Ті налаштування можна не змінювати, в принципі. Основні уведені. Так, значить зараз буде у нас працювати Smart BMS на заряд 120 А до 120 А і на розряд до 120 А так само. Ну, в принципі, все. Зараз потрошку розряджається, тому що, видно, споживання в будинку йде трошки більше, ніж виробляють панелі. Ну, в принципі, все. Потім ще можна підкоригувати налаштування. В меню заходиться і, ну, ще тут є. Тут можна, ну, це вмімкнули заряд, розряд, балансування. Ну, там температурний сенсор, ті всі можна теж коригувати. Ну, я поки то основне зроблено. Що ж, всім дякую за перегляд. І до наступних зустрічей покажемо, що у нас вийде через день-два, чи вдасться автономно, щоб працював будинок тільки від сонця із таким акумулятором. Ну так, електроспоживання у мене в середньому за місяць так, кВт 800 було. От якщо вдасться зараз повністю на автономному своєму живленні, щоб пропрацювати хоча б день-два, то буде чудово, щоб мережею не користуватися. Мережу я вже відключив. Ну, зараз акумулятор майже розряджений, але в принципі я думаю, що з такою ємністю він все одно ще буде його хватати. Ну, до завтра має хватати. Ну, побачимо. Все, друзі, до зустрічі.